Котячий день. Сьогодні, 1 березня, відзначаємо Всесвітній день котів. От ми й вирішили познайомити вас із незвичним винуватцем свята – котом Афоною, який віднедавна працює позаштатним бібліотекарем у книгозбірні імені Чижевського. Як Афоня потрапив туди та як йому живеться у храмі літератури – дивіться далі. До бібліотеки Чижевського Афоня прийшов ще у жовтні минулого року. Тоді саме почало холоднішати. Бібліотекарі згадують, котик був вгодований та залюблений. Відтак колектив книгозбірні вирішив, що гість домашній. Втім, господар Рудого так і не знайшовся, а сам Афоня вирішив залишитися жити тут. І ми його пофотографували, виклали в соцмережі оголошення, щоб знайти власника, але так ніхто не відгукнувся, який знайшов прихисток в стінах книгозбірні. Ну, наші колеги його повезли до ветеринарної клініки, його оглянули, йому дали засіби від бліх та від паразитів. Нещодавно його покупали, він у нас чистенький і готовий приймати відвідувачів. Афоня дуже милий та полюбляє, коли його пестять. Утім, як і більшість котів, характерний і на руки не йде. Годує вусеня вся бібліотека. Ба більше, харчується Афоня, як і кожен домашній улюбленець, на своєму конкретному місці, а в харчах – розбірливий. Вночі він знаходиться в бібліотеці. Якщо йому треба, він проситься, його випускають. Дуже полюбляє відділ мистецтв та відділ абонемента. Відвідувачі дуже полюбляють нашого котика, з ним фотографуються, особливо маленькі дітки, дуже люблять його гладити. Нам взагалі він не заважає, навіть розряджає обстановку. Афоня сам собі на думці, тож інколи бібліотекарі навіть переживають, щоб не пішов шукати іншого дому, адже зізнаються, до Рудого вже звикли і навіть полюбили вусеня.